9 в Україні. На Інтрі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 538 українців померли від ковіду попередньої доби. Це абсолютний рекорд від початку пандемії. 15,5 тисяч людей інфікувалися. Ушпиталили майже 3 тисячі хворих. За останню добу проти коронавірусу щепили 193 тисячі людей, більшість першою дозою. Повністю вакциновані від початку пандемії 6,5 мільйонів наших громадян. В іншу область лише із сертифікатом вакцинації або ж з негативним тестом. З 21 жовтня в Україні запрацюють нові правила пасажирського сполучення між регіонами. Нововведення обговорили під час селекторної наради у президента. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, 95% ушпиталених не вакциновані. Щоб спонукати людей до імунізації, прем'єр доручив затвердити зручний графік щеплень для кожної області, а правоохоронці відзвітували про боротьбу з підробленими тестами і сертифікатами. Кажуть, лікарів і представників лабораторій вже притягають до відповідальності. На Дніпропетровщині з 27 опорних лікарень 10 повністю заповнені хворими на ковід. Багато людей у пунктах щеплення. Так, в обласному центрі вакцинації у чергу вишикувалися сотні охочих імунізуватися. Подробиці далі. Ковідне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Тут уже виділили два корпуси для інфікованих коронавірусом пацієнтів. Але наплив хворих такий, що і цього замало. Кількість тих, хто потребує госпіталізації, збільшилася втричі порівняно з попередньою хвилею епідемії. У реанімації, яка розрахована на 6 пацієнтів, сьогодні лише 26. Дуже страждають легені. За 10 годин розвивається запалення, яке дуже важко потім лікується. Пошкоджуються нирки. У нас багато хворих, які сьогодні в реанімації знаходяться на діалізі. У більшості хворих діагностують штам Дельта. Лікування тяжке й тривале. Щодня лише в лікарні Мечникова використовують до 3 тонн кисню. На сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. 180 відділеннях, більше десятка людей сьогодні в ізоляторі тестуються. 26 самих важких, можна сказати, критичних в реанімації. Серед хворих лише 10% мають щеплення проти ковіду. Загалом у нас на вихідні дні десь близько 2-3 тисячі вакцинованих на тиждень, то в п'ятницю, це був святковий день, у нас було близько 15 тисяч. Тобто люди розуміють, що потрібно це робити. Люди почали штурмувати центри вакцинації. У черзі стоять навіть антивакцинатори. Просто не хочу, щоб мені щось вкалували. Поскольку потрібно їхати в іншу область. І без вакцинації не пропускають. У центрі імунізації зізнаються, такого напливу не очікували. Кількість бажаючих вакцинуватися, ну я не знаю, мабуть, в 10-20 раз увеличилось. У нас вакцинувалося порядка 400 чоловік. Володимир, аби отримати другу дозу, простояв у черзі понад годину. Я першу робив, тут ні одного чоловіка не було, тобто я так вирішив раніше. В обласному центрі вакцинації планують збільшити потужності, щоб за день щепити по 1,5 тисячі охочих. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Ще одна з 5 червоних областей – це Одещина. І захворюваність на коронавірус там стрімко зросла за всіма показниками. І до пунктів вакцинації теж шикуються довжелезні черги. Більше про ситуацію в цьому регіоні – наші кореспонденти. Ось такі черги вишикувалися зранку в Одесі біля пунктів вакцинації. Щоб отримати щеплення, люди чекають по кілька годин. Причина ажіотажу – вимоги червоної зони, у якій відсьогодні увесь регіон. Сама вакцинація йде швидко. Ну, у них зависає часто комп'ютер. Із-за цього все встановлюється. Сертифікати про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту тепер мають бути як у працівників, так і у відвідувачів кафе, ТРЦ чи фітнес-центрів. Інакше функціонувати закладам заборонено. Те ж саме стосується закладів освіти, окрім дитсадочків та молодшої школи. На роботу не допускають, а як гроші заробляти? Тому прийшлося йти робити вторую одразу. А ось хто точно залишиться без заробітку, так це не продовольчі ринки та магазини. Їм у червоній зоні працювати не можна. Підприємці обурені. Ніхто не пояснює, як довго протримується локдаун та чи буде якась компенсація.
Но люди в отчаянии, какая реакция предпринимателей. Люди не чувствуют поддержку государства, абсолютно не знают, что делать. Никто не конкретно не консультирует, что делать. Натомість у громадському транспорті без обмежень. Як і раніше, маршрутки і трамваї заповнені людьми, кожен другий без маски. Це, до речі, абсолютно не так, як у Херсоні, в якому після почервоніння пасажирам заборонили їхати стоячи. Ну просто, знаєте, от є люди, які теж без маски сидять, ну так же само і я. Ну, тому що я не болію, я не боюсь кого-то заразити, правильно? Уже третю добу Одещина в лідерах за кількістю нових хворих. Ковідні лікарні регіону завантажені на 80%. У самій Одесі вільних місць не залишилося взагалі, тож хворих везуть до районів, зокрема у Біляївку. Також додатково були розгорнуті ліжка Роздільнянська центральна районна лікарня, місто Чорноморськ, яке повністю розгорнутий шпиталь під ковід, туди теж відправляються жителі міста Одеса. В облдержадміністрації кажуть, готові облаштувати і інші резервні лікарні. Що ж стосується карантинних обмежень, із четверга на Одещині поліція почне контролювати міжрегіональні пасажирські перевезення. Водії, члени екіпажу та пасажири повинні мати сертифікат вакцинації чи негативний ПЛР-тест. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Понад 330 тисяч нових заражень ковідом у світі. За останню добу найбільше у США, Великій Британії і Росії померли близько 5 тисяч інфікованих. У Латвії запроваджують локдаун. Із четверга в країні не працюватимуть магазини і розважальні центри. Також діятиме комендантська година з 8 вечора до 5 ранку. Після осінніх канікул діти продовжать навчання дистанційно. Про п'яту хвилю коронавірусу оголосила і Грузія. Ситуація погіршується в регіонах, де низький рівень вакцинації – Кахеті і Імереті. Нову вакцину проти коронавірусу випробували у Франції. Виробника стверджують, що вже за 2 тижні після другої дози рівень антитіл перевищує 95%. Найближчим часом компанія планує просити дозвіл на використання свого препарату у регуляторів ЄС і Великої Британії. На Донбасі за минулу добу 7 ворожих атак. Поблизу Пісків та Новолуганського противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. А на Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. Вчителі проти урядовців. Освітяни з Прикарпаття судяться з Кабміном. Вимагають додати їм гроші освітньої субвенції. На зарплати забракло 35 мільйонів. Куди поділися кошти і чи є шанси їх таки отримати, дізнавалися наші кореспонденти. Івано-Франківський окружний адміністративний суд. Перед входом натовп освітян із Долинщини. Приїхали на чергове вже третє судове засідання. А судяться вчителі із Кабміном. Вимагають від урядовців додати їм кошти освітньої субвенції та погасити заборгованість із зарплатами. Ми хочемо своїх зароблених грошей, які нам мали б виплатити. Не виплачують? Не виплачують. Затримують зарплати освітянам в Долинській громаді ще від початку року. Вся заборгованість не покрита, ми ще не отримали за вересень. І, ну, скажімо так, ну, ми б хотіли, щоб нам те, що ми заробили, щоб нам повернули. На сьогодні загальна заборгованість 16 мільйонів гривень, кажуть у Долинській міській раді. До кінця року ця цифра зросте вдвічі. Саме стільки громада недоотримала освітньої субвенції цього року. Причина, кажуть чиновники, недосконала формула розподілу грошей. У ній не враховано реалії адмінреформи. В міських громадах є і сільські школи зменшення повністю класів. У Долинській таких аж 70%. Це мали взяти до уваги в Міносвіти, коли нараховували субвенції, але чомусь проігнорували. Кажуть, що ця формула застосована для всіх однаково. Ми звернулися до суду, тому що наша громада недоотримала 35 мільйонів освітньої субвенції. Самотужки покрити таку суму громада не в змозі. Аби, бодай, трохи заощадити, в міській раді з вересня вчителям зняли всі надбавки. Невиплата заробітної плати, плюс до того зняття престижності і багато таких надбавок, на яких вчитель надіється. Якщо взяти іменно мене, 4 тисячі мінус. Вчителі заходять у приміщення засідань. Від Кабміну один представник у залі, ще один відеозв'язком від Міністерства освіти. Судді зачитують клопотання, в якому представник уряду просить додатковий час для підготовки доказів своєї правоти в цій справі. За 7 місяців, відколи триває розгляд, зробити цього не встигли. Дійшов висновку задовольнити клопотання представника Кабінету міністрів України щодо продовження строку на виконання ухвали суду. Кабінет міністрів не надав жодного пояснення додаткового і жодних доказів.
Те клопотання, яке поступило від представника, свідчить про дійсно можливе зловживання процесуальними правами і затягування процесу. Ми думаємо, що це затягування, і я думаю, що так воно є. На наше звернення до урядовців щодо ситуації з вчителями Долинської громади Міністерство освіти надіслало роз'яснення. Більше грошей виділити не можуть. Вони і так додали цього року Долинській громаді майже на 50 мільйонів більше, ніж торік. А проблему з нестачею коштів пояснюють великою кількістю класів із низькою наповнюваністю та роздутим штатом. Тож пропонують громаді провести оптимізацію шкіл. Наступне засідання у справі вчителів проти Кабміну заплановане на початок листопада. Експерти кажуть, якщо освітяни Долинської громади таки виграють, то це рішення стане прецедентом в Україні і прикладом для інших громад, де нині є заборгованість із виплатами зарплати вчителям. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. До Києва з офіційним візитом сьогодні прибув очільник Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін. Зустрінеться з головою українського оборонного відомства Андрієм Тараном. Говоритимуть про реформи в обороні та військово-промисловому комплексі України, а також про безпеку в Чорному морі. Пізніше Ллойд Остін візьме участь у церемонії вшанування наших полеглих захисників. У Греції запалили олімпійський вогонь зимових ігор, які відбудуться наступного року в Пекіні. Церемонію на тлі коронавірусних обмежень провели без глядачів. Та на захід прорвалися протестувальники. Хотіли привернути увагу світу до політики Китаю щодо утисків корінних народів – уйгурів і тибетців. У стародавній Олімпії на батьківщині Олімпійських ігор збираються так звані жриці, високопоставлені грецькі і китайські чиновники та представники комітету змагань. На вівторі давньогрецького храму Гери за допомогою параболічного дзеркала від сонячних променів запалюють олімпійський вогонь. Під час урочистостей лунають жіночі крики. Дві дівчини і один чоловік прорвалися через охорону. Тримають прапор Тибету і плакат із написом «Ні геноцидним іграм». Протестувальників побачили всі присутні, та їм не вдалося перервати церемонію. Втрутилася поліція. Наша акція про свободу слова та внутрішнє пересування. Це речі, які ми поважаємо як міжнародна спільнота. А геноцид – це червона лінія. Ми всі повинні вимагати від МОК скасувати зимові ігри в Пекіні, доки комітет не проведе додаткового розслідування. Уперше китайська столиця приймала ігри влітку 2008-го. Міжнародний олімпійський комітет протестують критиці через те, що вже вдруге визнав Пекін містом проведення змагань, хоча китайська влада продовжує порушувати права людини. Кожен має право на власні ідеї, позицію та принципи, тож ми ніяк не можемо прокоментувати ці протести. Традиційну естафету олімпійського вогню по Греції скасували на тлі пандемії, тож саме до Акрополя має доправити вогонь. Тут він пробуде до ранку, а на окремій церемонії у вівторок символ Олімпіади передадуть китайській делегації. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Чеського президента можуть усунути і від влади за станом здоров'я. Мілош Земан уже понад тиждень перебуває в реанімації і, за словами голови парламенту, не здатен виконувати свої повноваження. Відтак пропонують розподілити його обов'язки між іншими органами влади. Мілошу Земану 77 років. До лікарні політик потрапив після парламентських виборів, де перемогу здобула опозиція. Діагноз президента не розголошують. У Великій Британії терміново переглядають безпеку депутатів через убивство парламентаря просто під час зустрічі з виборцями. Як часто британським політикам надходять погрози і що зміниться у роботі обранців, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Уже три дні люди продовжують приходити до цієї церкви в містечку Ліонсі. В їхніх руках квіти, свічки, кульки та записки із вдячністю. Саме тут загинув депутат цього округу Девід Емес. Політик саме проводив зустрічі з виборцями, коли на нього накинувся чоловік із ножем. Нападником виявився 25-річний британець сомалійського походження. Головна версія вбивства – радикальні ісламістські переконання затриманого. Він усе життя допомагав місцевим людям. І це жахливо, що його вбили в церкві. Це неправильно. Це має змусити владу щось змінити. Як на мене, політики повинні мати кращий захист. Особливо, коли вони проводять зустрічі з виборцями. Адже вони відкриті, будь-хто може на них прийти. Це вже друге вбивство британського депутата за останні 5 років. 2016-го лейбористка Джо Кокс загинула від рук праворадикала. Тоді усім парламентам
Парламентаріям запропонували послуги охоронців чи поліціянтів під час зустрічей з виборцями. Та більшість відмовилася. Тепер Україні знову повертаються до питань безпеки депутатів. Його вбили за роботу, яку він любив під час служби виборцям. І, звісно, абсолютно неприпустимо, що такі випадки трапляються, і ми не можемо допустити, щоб вони стали на заваді нашої демократії. Саме тому ми робимо все можливе, щоб гарантувати депутатам безпеку, щоб вони мали змогу продовжувати виконувати свої обов'язки. Погрози життю та залякування – це не рідкість у політиці, зізнаються депутати. Колеги загиблого зібралися на особливе засідання. Не лише вшанували пам'ять Емеса, але й поділилися власними історіями цькування та погроз. Наші співробітники і працівники багатьох державних служб стикаються із цькуванням і жорстокістю, регулярно отримують погрози. Ми зобов'язані захищати їх усіх, я впевнений, це те, чого би хотів Девід. Наразі тривають консультації депутатів, спікера парламенту, поліції та служб безпеки. За їх результатами підготують зміни до організації захисту членів парламенту. Світлана Чернецька, Валентин Білій, Британське бюро телеканалу «Інтер». Сім'я покійного президента ПАР Нельсона Мандели виставила його речі на аукціон. Серед лотів – окуляри і сорочки, які він одягав на зустрічі зі світовими лідерами. Також з молотка підуть подарунки від Барака Обами і листи, які Мандела писав, коли сидів у тюрмі з 64 по 82 рік. Аукціон відбудеться 11 грудня. Усі отримані гроші сім'я Мандели планує витратити на будівництво меморіального саду. 900-літній меч знайшли в Середземному морі. Дайвер Шломі Кацин виявив зброю поблизу узбережжя Ізраїлю. На думку експертів, меч належить добі хрестових походів. Він залізний, має лезо метр завдовжки, а також утричі коротше руків'я. Наразі зброя повністю вкрита морською живністю. Окрім меча, дайвер також виявив старовинні якорі з металу і каменю та уламки глиняного посуду. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.